Ровно год назад, 7 сентября 19-го, домой с российских тюрем вернулись 35 украинских граждан. 24 украинских моряка, которых незаконно задержали в Керченском проливе российские военные осенью 2018 года, а еще 11 политических узников Кремля. Среди них украинский режиссер Олег Сенцов, Владимир Балух, Эдем Бекиров и журналист Роман Сущенко. Точное количество украинцев, которых сейчас удерживают в России, неизвестно. Так, по данным гражданского объединения «Крымская солидарность», сейчас не менее 57 крымчан находятся в СИЗО по политически мотивированным делам, и большинство из них крымские татары. Ну вот ровно год назад мы вот сейчас видим кадры освобождения политических заключенных. Вот Эдем Бекиров, встречает его дочь Элеонора, президент Владимир Зеленский встречал политических заключенных, освобожденных. Вот вы помните этот день? И да, как вы думаете, что думаете о перспективах освобождения других политических заключенных? Их сейчас немало, больше 100, и большинство из них это крымські татари. Ну, бачите, тут така проблема, що, власне, більша частина звільнень, які у нас відбувалися в рамках обмінів полонених, вони здійснювалися через інструменти так званого Мінського процесу. На жаль, Мінський процес на Крим не поширюється. Так або інакше не вписали. Можна багато говорити, чому це трапилося так. Тому кожний відповідний випадок його доводиться в якомусь індивідуальному порядку вирішувати, або якісь колективні обміни, але це все одно не в рамках тих дипломатичних механізмів, які там є, навіть в рамках тієї самої тристоронньої контактної групи. Погано вона працює, але принаймні там можна поставити це питання. А це питання там поставити не можна, тому треба шукати якісь альтернативні дипломатичні канали. І постійно ми бачимо, що Росія намагається використовувати цю тему для того, щоб якось тиснути на Україну, тиснути на світ, торгуватися, і це певний, на жаль, об'єктивний факт. Але в будь-якому випадку, я думаю, що всі в Україні переживали це, коли відбулося це рік тому. Потім були ще деякі звільнення. І, в принципі, чим, як на мене, Україна відрізняється від тієї самої Росії, там, в принципі, постійно, знову ж таки, в рамках обмінів когось відпускають, і це взагалі жодної реакції в Росії не викликає. Ну, ви пам'ятаєте, як зустрічали в Росії тоді, і як зустрічали у нас наших політзаключених? У нас кожне звільнення – це загальнонаціональна подія. Вся країна за цим слідкує, вся країна це переживає. І, на жаль, Росія з цього користається. Тобто вона використовує фактор заручників як засіб тиску на Україну. Що, мовляв, дивіться, ми будемо з вами говорити про звільнення, а що ви нам у відповідь запропонуєте в політичному плані,